Скандальні трудові стосунки – продовження історії. Колишня працівник АТП-1 вже другий рік поспіль виборює своє поновлення у судах. Зазначає, на лаві звільнених він опинився після того, як не замовчував правду про підприємство. Нині ж відбулося одне із вирішальних судових засідань для чоловіка, яке мало б розставити усі крапки над «і». Чим завершилася історія, розповімо за мить. Мирон Береза упевнено крокує до Сихівського суду. Чоловік має надію, що нині в його справі поставлять крапку. Вже другий рік судиться із автомобільним міським підприємством. Запевняє, що його звільнили безпідставно. Мовляв, активна позиція співробітника не сподобалась керівництву. І ті, нібито за станом здоров'я, вирішили позбутися працівника. Моя активна позиція дуже не сподобалася керівництву, оскільки я озвучив їхню корупційну складову. І підвели мене перший раз під статтю начебто за станом здоров'я. Потім другий раз, направивши на перекомісію, не вказали, за який термін я маю пройти цю комісію, оскільки в мене довідка попередня ще місяць була дійсна. І в поліклініці мені сказали, чому ти повинен собі обмежувати на місяць швидше проходити наступну комісію. На власному сайті АТП-1 описало свій погляд на ситуацію. Усі слова колишнього колеги вважають наклепом, а звільнили його, пояснюють, за 9 прогулів без поважних причин. За час роботи водієм автобуса Мирон Береза жодного разу не звертався ані до керівництва АТП-1, ані до ЗМІ зі скаргами на побори на підприємстві. Подібні заяви він почав поширювати через значний термін після звільнення. А вже у залі судових слухань не все сталося, як гадалось. Через поважні причини адвокат Мирона Берези не прийшов на засідання, тож екс-водій вирішив не випробовувати долю і без юридичної підтримки не вступати в діалог, хоча це право відповідач заперечив. Якщо учасник справи або його представник були належним чином повідомлені про судове засідання, суд розглядає справу за відсутності такого учасника у справі у разі наявки представника судового засідання, якщо в судове засідання з'явилася особа, яку він представляє. В даному випадку присутній позивач, тому справу можна розглядати без участі представника. Та все ж останнє слово залишилось за суддею. Суд ухвалив продовжити перерву. В разі надання справи відповідно узгоджується дата наступного судового засідання. Справедливість та принциповість для Мирона Берези в пріоритеті. Чоловік хоче не просто довести свою рацію, а й право працювати саме на цьому підприємстві. Чим завершаться ці непрості скандальні трудові стосунки, дізнаємось вже під час наступного судового засідання, яке відбудеться 26 вересня. Валерія Паненко, Анастасія Андрусенко, Григорій Сюськін. Правда тут.